Рівнятися на найкращих і обирати напрямок служіння з юності. Антон Целюрик, президент інтеракт-клубу «Харків Надія», став учасником конкурсу канадсько-української громадської організації «Open World Learning». Конкурс присвячений 125-річчю перших українських поселень у Канаді. Фіналісти отримують можливість поїхати влітку цього року до Канади та вивчати там англійську мову. Антон підготував на конкурс відеоролик, який розповідає про Христю Фріланд, канадського міністра іноземних справ з українським корінням. Не шкодуйте лайків та робіть перепости. Відеоролик за посиланням під цим відео. Добрі справи примножуються. Долучайся!